Ще вчора студенти, а сьогодні випускники носять горде звання магістри в традиційному академічному вбранні. В Одеській юридичній академії відбулося урочисте вручення дипломів випускникам Центру підготовки магістрів публічної служби і професійних суддів. Після 2 років навчання студенти стали висококваліфікованими спеціалістами, які затребувані на ринку праці навіть за кордоном. Отдельный скрипач сам управляет собой, а оркестр нуждается в дирижере. Вот дирижеров, таких управленцев настоящих, готовит Национальный университет Одесской юридической академии. И я горжусь, что сегодня выпустили тех управленцев, которые уже работают. Здесь и преподаватели, здесь и доценты, здесь и те, кто работает в органах государственной власти, в органах местного самоуправления. Дипломи магістрів публічної служби та адміністрування отримали 113 випускників. Завдяки високій кваліфікації і якості знань у сфері публічного управління більшість випускників вже працюють за спеціальністю. 2,5 года – это были очень яркие годы в моей жизни. Одесская национальная юридическая академия помогла мне осуществить мою мечту. Это уже 4-й мой диплом об образовании. Я благодарна университету, я благодарна отдельно Сергею Васильевичу Кивалову за полученные знания, за атмосферу, в которой мы их получали. Наш диплом неформальный, он подкреплен теми знаниями, которыми с нами поделились преподавательский состав. У меня растут 3 дочери. Я надеюсь, что я была хорошим примером для своих девочек. Минулого року Інститут державної служби України відзначив свій 100-річний ювілей. Протягом усього часу вимоги до державних службовців залишаються незмінними. Це професіоналізм, компетентність, ініціативність, чесність і відданість своїй справі. Как для выпускника магистратуры госслужбы открываются широкие двери во все сферы госслужбы, в органы местного самоуправления, где действительно мы можем применить полученные высокие знания, которые обеспечивает нам Национальный университет Одесская юридическая академия. Сьогодні Державна служба України – це співробітники, що працюють в самих різних сферах державного управління. Зараз в умовах реформування державна служба як ніколи потребує молодих фахівців, і Одеська юридична академія всіляко сприяє поповненню державного апарату висококваліфікованими кадрами. Університетом укладено договори про підготовку співробітників з більшістю органів державної влади і місцевого самоврядування, де студенти проходять професійне стажування і успішно працевлаштовуються після закінчення навчання. Я принципиально сюда поступал, поэтому именно и заканчивал ее знания. Ну, багаж знаний есть, главное, что есть теоретическая часть, теперь главное – опыт. В нашей стране необходим очень большой потенциал управленческой деятельности, чтобы мы стремились куда-то вперед, в будущее. Святковим був цей день не тільки для студентів, а й для всього професорсько-викладацького складу. Сьогодні нова державна служба потребує нових облич. Молодих, креативних, амбітних, технологічних людей, які зможуть будувати нове обличчя державної служби, будувати нашу державу. І потрібні і юристи, потрібні і економісти, і ІТ-працівники, і соціологи, і психологи. Хочеться подякувати Кивалову Сергію Васильовичу за те, які умови створюються для підготовки майбутніх фахівців державної служби. Тому що я безпосередньо приймаю участь в екзаменах і бачу рівень, бачу підготовку, бачу відношення студентів до учбового процесу. Кожного року Одеська юридична академія випускає тисячі магістрів, професіоналів, більшість яких отримують дипломи з відзнакою. Цей випуск не виняток. Випускники працюють і в юридичній академії, в Державній міграційній службі, і в райдержадміністраціях, районних і міських радах, управліннях пенсійного фонду, управліннях юстиції, в Національній поліції, судових органах та Міністерстві оборони.